можливості цього робота тепер знають не тільки у Дніпрі, а й у світі. Його творець – вихованець обласного відділення Малої академії наук та випускник 129-ї школи Дніпра Ігор Шипка. Модернізований дитячий бульдозер хлопець представив на конкурсі інновацій «Інтар-2020», який щороку проходить у Польщі, і посів третє місце. Каже, збирав кобота кілька місяців. Найбільше часу витратив на програмну частину. То є можливість управляти, піднімати двигатель, ковш, вращати камеру, видеть, так сказать, все, что показывает камера, подтверждать выполнение команд, то есть, что у нас ковш поднялся, опустился. А говоря в целом про систему телемеханики, установив ее на любой станок, можно сделать его управляемым через интернет, то есть, находясь, допустим, в другой части мира, мы сделали модель и при помощи данной системы запустили наш станок. Щоб створити робота, яким можна управляти з будь-якої точки світу, треба було багато в чому розібратися, зізнається винахідник. Зрозуміти, як синхронізувати роботу різних деталей, вивчити механіку та програмування і навіть опанувати англійську. Так створив один з найскладніших своїх проєктів. Це один з моїх уже багатьох проєктів, в якому я виступаю на конкурсах. В цілому перший раз виступав з розробкою, то був іменно робот, ще в 5 класі. З тих пор було багато робіт, але... Вот именно вот такие сложные проекты, они настолько сложные, где мультипроцессорная система, несколько разновидностей программного обеспечения, то в первый раз настолько сложный проект. Пристрасть до електроніки у хлопця з'явилася ще в дитинстві. І не дивно, бо зростає він у сім'ї технарів. Більше того, батько і матір – наукові керівники гуртка, де навчається Ігор. Батьки підтримують сина і переконані, він досягне неабияких успіхів у цій царині. Спершу це були прості пристрої, потім... був там джерело живлення, було там ще щось пристрій для вимірювання тиску. І кожного разу це був пошук, кожного разу це була тема, яка спонукала його щось нове вивчати, здобувати нові навички. І кожного разу ми намагалися робити так, щоб ця робота була для нього новим етапом. У Малій академії наук Ігор Шипка навчається з 5 класу, хоча зазвичай до закладу зараховують з 9-го. За цей час хлопець встиг стати призером багатьох конкурсів. Це такий дуже талановитий вихованець, який протягом цих всіх років демонстрував різні винаходи, і вони були завжди цікавими. І, як зазвичай, Ігор привозив перемоги з різноманітних конкурсів. Конкурс «Інтар-2020» проходить щороку у польському Катовіце, як міжнародна виставка. Його девіз – інновації рухають економіку. Цьогоріч через карантин івент пройшов онлайн. У конкурсі взяли участь понад 200 юних винахідників із 17 країн. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».